Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу, як завжди, у цій порі новини. У студії для вас працює Руслана Козиряцька. І про події вівторка дивіться далі. За рішенням суду тарифи на дніпровські парковки затвердили незаконно. В міськраді готуються до апеляції. На роботу задарма. Промокоди на безоплатні поїздки в таксі отримали медики Дніпра. Екосвідомість. Дніпряни не викидають сміття, а створюють з нього окраси для двору. Кидають наукові виклики та підкорюють нові цифрові вершини. Юні винахідники із Дніпра дивують власними розробками. І про це та інше більш детально. Дніпропетровщина залишається у трійці лідерів за кількістю нових інфікованих на COVID-19. Минулої доби захворіли 478 жителів області. Найбільше з них у Дніпрі – 399. Далі – Кривий Ріг, Кам'янське, Новомосковськ та Павлоград. В Україні ж за минулу добу діагностували понад 13 тисяч нових випадків коронавірусу. Натомість більш ніж 10 тисяч українців вже одужали. Найбільше інфікованих наразі в Одеській, Львівській, Києві, Київській, Харківській областях та столиці. Таким чином, за показником захворюваності на добу наша країна посідає 11 місце в світі та 3 у Європі. За словами міністра охорони здоров'я Максима Степанова, медсистема України працює на межі, а більшість ліжок з киснем в лікарнях країни вже зайняті. В нас зараз достатньо напружений період. В наших лікарнях перебуває більше 47 тисяч хворих на коронавірусну хворобу. Ми збільшили вже кількість ліжок і потужності нашої медичної системи до просто неймовірних цифр. В нас ліжок з киснем в країні складає, кількість ліжок з киснем складає більше 67 тисяч. І це вже ми дійшли до такого певного такого пределу, бо певної межі. І збільшувати далі просто немає куди, тому що інші хвороби не робили канікул, і їх треба також лікувати. Проїзд за спецперепусткою, зачинені кафе та ресторани, дитсадки і школи не працюють. Від учора в Києві ввели жорсткий локдаун. Економісти кажуть, столичний карантин не сильно позначиться на вітчизняній економіці, насамперед через те, що в Києві немає великих потужних виробництв і важкої промисловості. Проте фахівці зауважують, що українська економіка ще слабка і почне відновлюватися лише у випадку прискорення темпів вакцинації. Також додають, впровадження жорсткого карантину у Дніпрі суттєво вдарить по малому та середньому бізнесу. А відшкодування, які пропонує держава, не здатні покрити всіх збитків. Відшкодування в тих розмірах, яких на сьогодні там заявляється від імені керівництва, від імені прем'єр-міністра, вони ніякого відношення до реальних втрат не мають. Це по-перше. По-друге, джерело цих відшкодувань все одно є бюджет. Тому це не є позитивом, тому що у нас бюджет завжди там дефіцитний, і все ж таки необхідно буде секвестр проводити для того, щоб звідкілясь дістати ці кошти. Безкоштовні поїздки в таксі для лікарів. На Дніпропетровщині медиків, які лікують хворих на COVID-19, безкоштовно доправляють до роботи. Сертифікати на безоплатні поїздки надала українська компанія онлайн-виклику авто. Які лікарні мають змогу скористатися послугою – далі в сюжеті. Ніна Палкіна – медсестра інфекційного відділення дитячої обласної лікарні. Щодня разом з іншими медиками вона допомагає дітлахам подолати коронавірусну хворобу. Жінка розповідає, з введенням посиленого карантину дістатися роботи громадським транспортом важче. Їхати доводиться двома маршрутками. На дорогу витрачає зо 2,5 години. Я їду до вокзалу, так як там конечна остановка. І там сажусь на конечній, щоб доїхати до космічної. Буває, ти 40 хвилин стоїш в черзі, щоб сісти, тому що тільки ж сидячих беруть. Аби лікарі та медсестри могли дістатися роботи вчасно, в одній з компаній онлайн-виклику авто медикам надали спеціальні промокоди. Ними можна розрахуватися за поїздку, кожен номіналом 100 гривень. Я скачала приложення, ввела промокод. Промокод уже у мене вбитий, зараз буду вбивати адрес.
Щоправда, якщо поїздка дорожча, медику доведеться доплатити різницю зі свого гаманця. Вартість проїзду за промокодом водіям відшкодовує компанія. Такі закази я постійно беру, тому як це допомога всім нам, тому що дуже тяжке положення. У Дніпропетровській облраді кажуть, наразі на Дніпропетровщині кілька сотень медиків, яким важко дістатися роботи громадським транспортом. Загалом лікарні області отримали 300 промокодів. 50 сертифікатів передали обласній лікарні імені Мечникова, 40 – обласній дитячій лікарні та 30 – Дніпропетровській фтизіатрії. Інші розділили між медзакладами Дніпра та Кривого Рогу. До нас звернувся бізнес, що в них є така можливість. Ми виявляємо, чи є взагалі така потреба. У лікарнях департамент охорони здоров'я він провів розмови з кожним головним лікарем. Після ми взяли там тиждень на обробку даних, і після цього надали свої пропозиції, скільки нам потрібно для лікарів промокодів. Скористатися сертифікатом можна упродовж 2 тижнів. Компанія-перевізник обіцяє, подібні акції влаштовуватиме й надалі. Марія Требошенко, Василь Самовар, Володимир Туркулець. Open News, телеканал відкритий. Жертва домашнього насильства, побої, синці та зламані кістки. У Дніпрі 77-річну пенсіонерку побив власний син. Інцидент стався в багатоповерхівці на проспекті Олександра Поля, що провокує синівську жорстокість до батьків, дізнавалася знімальна група відкритого. Закривавлену, зі зламаними носом та рукою. Такою 77-річну пенсіонерку Надію знайшли сусіди поблизу під'їзду одного з будинків, що на проспекті Олександра Поля. Дніпряни викликали швидку та патрульну поліцію. За словами постраждалої, її побив рідний син. Передній діагноз був – це перелам носа і перелам руки. Жінка дозволила патрульним зайти до її квартири. Вона проживає разом з її 50-річним сином. І патрульні, коли прийшли до цього помешкання, чоловік їх зустрів дуже агресивно. Вони надягли одразу на нього кайданки і викликали слідчо-оперативну групу. Жінку ушпиталили із травмами до 16-ї міської лікарні. Сусіди постраждалої кажуть, неодноразово допомагали пенсіонерці хто чим міг. Адже так син поводився з нею не вперше. Мовляв, він частенько пиячить, а п'яний час ганяє на матір. Ну, це не перший раз, що синок її б'є. То он у нее деньги забрал, и она вынуждена была в таком же возрасте приличном мыть нам подъезд. Вот в подъезде я видела, здоровалась только так, ну как убирает, очень такая хорошая женщина, старенькая, но работает. И вот вчера, говорят, опять избил ее. Що стало причиною агресії чоловіка, досі невідомо. Заяву ж за фактом домашнього насилля потерпіла так і не написала. Адже вже наступного дня син забрав матір з лікарні. Спеціалісти зазначають, такі випадки домашнього насилля частішають. У такому разі радять не зволікати та звертатися по допомогу. Головне, кажуть психологи, аби жертва насилля була готова діяти. В першу чергу, обов'язково не можна умовчувати цю проблему. Якщо є діти в сім'ї, аби то можна говорити і в школі. Сообщать об этом нужно говорить родственникам, друзьям, знакомым, вызывать полицию обязательно при случаях каких-то неправомерных действий второй половины. И женщина должна быть готова, если происходят вот уже такие необратимые тяжелые последствия, она должна быть готова к тому, что ей нужно в любую минуту уйти. Спочатку 2021 року до поліції Дніпропетровської області надійшло майже 4 тисячі заяв про домашнє насильство. З них постраждали 19 жінок та 2 дітей. Торік за аналогічний період заяв було на 500 менше. Вікторія Вахрушина, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». І до інших тем. Тариф на парковки по 10 гривень на годину незаконний, так вирішив Дніпропетровський окружний адміністративний суд. Про це повідомили у громадській організації «Громконтроль» та адвокат Василь Підлужний. Окрім цього, Верховний суд України визнав незаконними і тарифи, що були встановлені раніше. Тобто від 2011 року до серпня 2020. Відповідно до рішення Верховного суду, на думку Підлужного, містяни мають компенсувати витрачені на парковку гроші за весь період. Секретар міської ради Дніпра Олександр Санжара заявив, що ухвалу суду першої інстанції вони оскаржуватимуть. Відтак готують апеляцію. А поки триватиме судова тяганина, дніпряни сплачуватимуть за парковку, як зазвичай.
26 серпня ми перемогли, 20-го року вже перемогли в суді апеляційної інстанції, і тоді ж рішення набрало сили відносно того, що паркування, всі тарифи були встановлені незаконно з 2011 року. Після цього ж виконавчий комітет 28 серпня приймає нове рішення, тобто через два дні, і встановлює знов 15 гривень. Ми 1 вересня подаємо до суду, і 2 вересня сесія скасовує рішення 28 серпня і приймає нове, яким встановлює 10 гривень. Ми не будемо відстоювати тариф 10 гривень. Ми будемо говорити про те, що рішення сесійне, яке приймалося, ну, приймалося в определенних обстоятельствах і, відповідно, захищало інтереси наших громадян в першу чергу. Там був тариф 15 гривень, ми відмінили його і встановили тариф 10 гривень. Ну, я не знаю, оправдан, не оправдан, але, по крайній мірі, тоді сесія так вирішила. Не смітять самі та іншим дають приклад. І жартома кажуть, свідомість нашого люду видна якраз навесні. Бо саме коли розтане сніг, швидко хто де насмітив. Відкритий знайшов дніпрян, які відмовляються називатися екоактивістами, вони скоріше приклади екосвідомості. Про людей, які прагнуть зробити світ навколо себе чистішим, далі в сюжеті. Хату родини Чорних впізнаєш з-поміж всієї вулиці і не тільки тому, що у дворі і за його межами чистота. Ймовірне сміття, пластикові пляшки, руки господаря перетворили на оригінальну прикрасу двору. Ну це півень, а то уточка, а це от два голубки, оце якби діти з баба. Діди, баба? Це ви себе з дружиною зобразили, так? Щоб зробити пташине панно кохання, господарю знадобився інтернет, терпіння та три зимових місяці. Матеріал так, два роки збирає всім миром і сам, і рідні, і сусіди. Кришечкам від пластикових пляшок знайшлося місце і на стінах, і в оздобленні ганку. Яскравою мозаїкою вимощений і двір між тротуарною плиткою. Проте ще більше такого декору кажуть господарі на заміській дачі. Анатолій соромиться, коли його майстерність нахвалюють гості, скромно зізнається, це його маленький внесок у збереження довкілля. Я стараюся, щоб було везде чисто і красиво. А люди, які це, я їх не знаю навіть як назвати, ні ліні грамотні, негодяи или подлые, или что. Ну, ты же знаешь, что пластик этот гниет или не гниет, вернее, 600 лет. У родині Пилипенко почали сортувати сміття ще до того, як це стало трендом серед українців. Понад 10 років тому Олена та Олексій настільки поринули в тему екосвідомості, що зробили це стилем свого життя. Куди колись їдемо, набрав води, замість того, щоб купувати воду, баклажки в магазині, і використовуєш. От, якщо, наприклад, якісь гарячі напої, там це термос або термокружка, у нас теж є декілька там, на різний об'єм. Набрали і поїхали. Не потрібно якісь обов'язково специфічні там коробки з маркуванням або ще що. Якщо є бажання сортувати, то це можеш робити. Подружжя пояснює, новачкам можна до екосвідомості приходити поступово. Було б лише бажання не скидати все бездумно в один сміттєбак. Цьому вчать і 11-річного сина. Хлопчик з батьками брав участь у кількох екоакціях та найбільшим відкриттям для юного еколога стала чистодяка. Стільки сміття було, що я дуже здивувалася. Оригінальні знахідки були якісь там на кшталт? Були шприци, дуже багато шприців. А ще було багато кришечок, було багато, багато поганих речей. Були і пляшки, і стекляні пляшки. Акція «Шестодяка», що об'єднала в жовтні 2019-го сотні дніпрян на 13 локаціях, стала прикладом спільної екосвідомості. 118 тисяч літрів сміття збирали родинами, під'їздами, колективами. А найголовніше, каже співорганізаторка екоініціативи Влада Миколюк, те, який зворотній зв'язок вона отримала від дніпрян. Ці всі проекти, вони говорять, ребята, вам не нужен президент, вам не нужна кризис, или вам не нужен хороші економічні умови, вам не нужно окончание коронавируса, вам вообще нічого не нужно для того, щоб делать свой город сейчас чистим, культурним, акуратним. Это ви, вас все суперсила. Та поки що, каже влада, точну дату наступної чистодяки вони оголосити не готові. Попереду боротьба ще з однією проблемою – відмити місто від реклами наркотиків. Але ідея її схожа. Ніхто не зробить місто чистішим і кращим, окрім нас. Руслана Козиряцька, Роман Івашинов та Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».
Чверть століття на службі людям. Їхні підопічні різні за віком та вдачею, але всі потребують турботи й тепла. Тому головний принцип роботи цих фахівців – повага до кожного. У Кам'янському відзначили 25-річчя від дня заснування 3 територіальних центрів міста. Зараз під опікою тамтешніх спеціалістів майже 3 тисячі кам'янчан. Деталі в наступному сюжеті. 25 років тому в Кам'янському створили 3 центри соціального обслуговування – Дніпровський, Заводський та Південний. Вони допомагають тим, хто цього найбільше потребує – ветеранам, літнім, самотнім, багатодітним родинам, сім'ям атовців та дітям з інвалідністю. Для цього у ТЕР-центрах працюють відділення соцадаптації, допомоги вдома, надання грошової допомоги. А також з 2019 року в місті створена транспортна послуга в територіальній центрах соціальне таксі, якою користуються 156 осіб з інвалідністю. Урочистості з нагоди ювілею терцентрів пройшли в місцевому ЦНАПі. Працівників соціальних установ привітали зі святом та вручили подарунки, що полегшать їхню роботу і підвищать якість надання послуг. На даний час в нашому центрі на обслуговуванні знаходиться 1146 громадян, які потребують нашої допомоги. Також 26 дітей знаходяться у нас на обслуговуванні. Ми отримали чудові подарунки, які ми обов'язково застосуємо в нашому центрі, вони нам стануть у нагоді. В територіальному центрі у нас працюють 5 відділень, яких обслуговується щорічно 1300-1400 осіб. Окрім техніки, що допоможе терцентрам у роботі, їхнім співробітникам також вручили вітальні листи та подарунки від міського голови Андрія Білоусова. Сьогодні у нас свято, свято створення наших територіальних центрів в 3 районах міста. Вони вже багато років функціонують, важко, хочеться підтримати в їх такий святковий день, хоч якимись подарунками, тому за дорученням міського голови я їх привітала. Вони отримали такі чудові подарункові набори, які необхідні в їх праці. Тому хочеться їм побажати здоров'я і терпіння. Це головне в їх роботі. Зараз на обліку у структурних підрозділах 3 територіальних центрів Кам'янського майже 3 тисячі містян. Анна Агієва, Роман Харченко, Open News, телеканал «Відкритий». У свої 16 вони вже невпинно працюють над розробками, які можуть принести користь суспільству, кидають наукові виклики та підкорюють нові цифрові вершини. Юні дніпровські винахідники не перестають дивувати своїми розробками, якими саме, дивіться далі у сюжеті нашої Дар'ї Пшеничної. Вероніці всього 16, а вона вже замислюється над актуальними проблемами людства. Ба більше, шукає рішення. Аби допомогти світу в період пандемії, дівчина створила концепт робота-санітара, який здатний виконувати функціонал молодшого медпрацівника. Може теоретично допомагати лікарям менше контактувати з хворими, тобто розвозити їжу по заданим координатам. Він має фототранзистори, які аналізують кнопки зі світла та палати, до яких треба рухатися. І також може навіть відеозв'язок з лікарем показувати. 4 колеса, металевий каркас і висунута панель. Саме так школярка Вероніка уявляла майбутнього робота. Поки що це модель. Її можна побачити на екрані, а відчути на дотик – ні. Можна побачити тут датчик світла, це якраз фототранзистор та гіркон, який передає імпульси, передає значення і визначає, куди їхати. А звісно, платформа для того, щоб там розвозити їжу, ліки та звуковий датчик для зв'язку з лікарем. Модель робота-помічника Вероніка розробила за добу. Спочатку був тільки невеликий ескіз, але потім дівчина придумала деталі і взялася до роботи. Таку наукову жилку дівчини схвалюють і її вчителі. Винахідниця неодноразово перемагала в різноманітних олімпіадах і конкурсах. Гордість за ученицю, що вона досягла таких можливостей. Наше завдання вчителя – показати дорогу, шлях, по якому йде учень, йде він сам. Тобто наше завдання – підсказати, направити, розкрити йому його можливості. Власне, винахід має і 11-класник Роман. Створив застосунок, у якому можна перевірити свої знання з української. Ідею створення мобільного додатку хлопець виношував понад 2 роки, а на саму розробку пішло декілька місяців. Коли ми в школі писали словникові диктанти, я їх писав не дуже добре, тому в мене з'явилася ідея створити додаток, в якому я міг би тренуватися в написанні цих диктантів і таким чином
покращити свої оцінки. Програма озвучує слова, користувач має вірно їх записати. Усі за новим українським правописом. Поки що застосунок доступний лише для андроїдів. Ми запускаємо додаток, вводимо кількість слів. Можна обрати там будь-яку в проміжку від 5 до 25. Вибираємо тип диктанту. Можна написати також диктант на швидкість. Додаток нам показує, що ми написали слово неправильно. Якщо ми не розуміємо, чому ми написали слово неправильно, ми відкриваємо верхню шторку вниз. Додаток показує нам слово, яке ми повинні були написати, місце у слові, де ми зробили помилку. Уся талановита молодь Дніпра може спробувати свої сили у всеукраїнському конкурсі науково-дослідницьких робіт Малої академії наук. Проводиться він у три етапи – районний, міський та всеукраїнський. Цього року 546 учнівських робіт було подано на другий етап конкурсу, який стартував 6 лютого 2021 року і завершився 7 березня цього року. 254 переможці обласного етапу конкурсу, які будуть отримувати обласні іменні стипендії за свою перемогу. І краще з них, краще з кращих, представлять Дніпропетровщину на третьому етапі конкурсу у місті Києві, який буде проходити, знову ж таки, в режимі онлайн в травні 2021 року. Загалом на Дніпропетровщині майже 5 тисяч обдарованих дітей. Дар'я Пшенична, Роман Івашинов, Олександр Негоров, Open News, телеканал «Відкритий». Голос Дніпра знов зазвучить на всю країну. Дніпрянка Вікторія Брехар змагається за участь в 11-му сезоні пісенного шоу «Голос країни». Наша землячка програла третій відбірковий нокаут, але врятувати її участь у шоу ще можна. Глядачі відтепер можуть повернути в проєкт тих, хто вибув, тож тепер Вікторія сподівається заспівати знов, адже це її друга спроба взяти участь у всеукраїнському талант-шоу. Про свої терні до зірок вона сьогодні розповість у студії «Відкритого». Вікторія, вітаю вас. Здравствуйте. Це вже ваша друга спроба взяти, так би мовити, голос. Чи було важче в другий раз вже, так би мовити, війти в одну і ту саму річку? Ну, во-первых, не второй, а четвертий. Четвертий? Да. Я ходила, кроме этого, еще несколько раз на кастинги и не попадала даже в слепые прослушивания после того, как была в 2014 году. А в этот раз мне посчастливилось попасть не просто в сезон, а попасть двум тренерам, самым топовым артистам. Ну, я не знаю, что это, наверное, честь для каждого поработать с Тиной Кароль и с Димой Монатиком. В одному з інтерв'ю ви сказали, що розумієте свою екс-тренерку, яка обрала в батлах вашу суперницю Мілу Нічич. От цікаво, що ви мали на увазі. Ну, у Милы есть больше сценического опыта. Я не считаю, что она плохая певица, человек или что-то в другом роде. Просто она уже артист, который умеет работать на сцене, она умеет собираться. Как некоторые пишут, это нечестный бой, неравный точнее, да, но как ни крути, это волнение, и я, может быть, не справилась с этим волнением. Видно, Тина увидела это по-своему, тем более она выбирает. То ви професійна вокалістка, до того ж солістка військового оркестру. Наскільки легше чи важче з таким досвідом йти у такі проєкти? Адже туди і приходять ті, ну, так би мовити, люди з народу, не професійні вокалісти. Как вы увидели уже в этом сезоне, приходят не только люди с народа, но и профессиональные вокалисты. В этом ничего нет плохого. И я просто еще раз повторюсь, надо просто идти к своим мечтам, просто надо работать. Я работала, я пахала на проекте, и я готова продолжать это делать дальше, потому что я понимаю, куда я пришла. Вы находитесь среди настолько крутых, творческих людей, это вдохновляет. Один из суддів проекту Олег Винник сказав, що ви одна з небагатьох, хто дійсно співала з першої до останньої ноти. Чому так важлива для вас участь саме в цьому проєкті? Адже їх на телебаченні у нас існує декілька. Ну, во-первых, мне кажется, что сейчас только шоу «Голос країни» – это единственное шоу, которое может быть стать по-настоящему платформой для будущего, для любого не вокалиста. Это неправильное выражение. Мы приходим уже туда, понимая, что мы артисты. Артисты, пусть даже некоторые без своих песен. И это платформа, которая может по-настоящему помочь любому творчеству.
творческому человеку, артисту, вокалисту, называйте как хотите, для будущего, потому что в дальнейшем я планирую выпускать свою музыку. У нас есть коллектив, в Днепропетровске мы с мужем создали кавер-бенд Blackberry, который сейчас пока кавер, но мы очень планируем, и мы уже начали работу над своим авторским материалом. У який спосіб вас можуть підтримати земляки, які є перспективи повернення в проєкт? Самое важное – это можно звонить на номера, если я не ошибаюсь, 7914, да, на номер 04. Я точно не помню номер. Можно звонить, отправлять смски, можно отправлять смски через приложение 1+1 видео. Только там один голос за 7 голосов. Это единственное, что сейчас все люди, которым я по-настоящему нравлюсь, и те, которые хотят, чтобы я вернулась в проект, именно так они смогут меня поддержать. Виктория, ну я вам бажаю удачи и сподіваюсь, что эта поддержка и любовь, она вас наштовхне на наступный этап проекту, и вы таки дійдете до своей мрії. Благодарю вас. Сьогодні в гостях, нагадаю, у відкритого була Вікторія Брехар, вокалістка та учасниця проєкту «Голос країни». Говорили про її участь у вокальному шоу, а також про те, як вокалістку можуть повернути в проєкт глядачі. Квітучі поля сонячної Каліфорнії приймають гостей. Там понад 70 мільйонів різних видів квітів. Вони ростуть неподалік узбережжя океану. Помилуватися весняною красою їдуть зі всієї країни. Хтось просто фотографується на яскравому фоні, інші зрізають квіти та в'яжуть букети. Власники квіткових насаджень цьому раді, бо, кажуть, через пандемію торік довелося скосити всі квіти. У Дніпрі холоднішає, погода в місті та області не стійка. Синоптики кажуть, цього року березень був теплішим, ніж зазвичай, а от цей тиждень буде прохолоднішим. Сьогодні опадів не було, в день термометр показував 14 градусів з позначкою плюс, а от вночі буде від 1 морозу до 4 градусів тепла. 7-8 квітня в зв'язку з виходом південного циклону з Чорного моря очікуються опади. 7 квітня місцями значні опади і пориви вітру до 15-20 метрів за секунду, що означає рівень небезпечності жовтий. Температура повітря вночі від 1 до 6 тепла, в день 6-11. 9-10 квітня деяке зниження температури повітря, що встановиться азорський максимум, антициклон, але зайде холодне арктичне повітря, то вночі мінус 2, плюс 3, в день від 6 до 11 градусів тепла. На цьому все. Я бажаю вам гарного настрою та натхнення, та гарного вечора. І традиційно нагадую, що більше інформації ви зможете прочитати на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на нашу гарячу лінію. Її номер перед вами на екрані 068-123-48-54. Залишайтесь з відкритим, бережіть себе і хай щастить!